Вітаю! Ви дивитесь інформаційний марафон «Непереможний вітер». Ми працюємо, аби ви отримували перевірену інформацію. Сьогодні ми спілкуємося з актуального питання мови. У нас в гостях вчителька української мови, переселенка з Луганщини Наталія Черв'якова. Вітаю вас! Добрий день! Ви приїхали до нас з Луганщини. Скажіть, будь ласка, в який момент зрозуміли, що треба виїжджати з рідного міста? Війна в нас триває 8 років. Наше місто знаходиться на лінії розмежування. Всі 8 років у нас була Україна. Ми трималися як могли. Але, на жаль, вже 2 тижні наше місто знаходиться під окупацією. Ми розуміли всю небезпеку і зрозуміли, що треба виїжджати, коли побачили новини, що повномасштабне вторгнення, що повністю ворог наступає, що бомблять інші міста, що війна вже майже половина території нашої держави, не тільки в нас на сході. Тоді ми зрозуміли, що ми прості неозброєні люди, наскільки б наш патріотизм не допомагав нам триматися, ми просто не зможемо захистити свою дитину, свою родину. І тоді стало питання про те, щоб тимчасово виїхати, покинути свою домівку. Чому обрали саме наш регіон? Як так сталося, що ви тут? Чесно, ми завжди дивуємося, тому що ми тут. Я вважаю, що це сам Господь нас сюди привів, тому що спочатку ми були в Дніпрі. Плани були поїхати десь в західній області нашої країни. Ось, але потрапили в Кропивницький якраз під час комендантської години, зрозуміли, що рухатися далі не можемо. На той час вже трохи прихворіла дитина, так як перемерзла. Ось, і ми зрозуміли, що треба лікуватися, тому тиждень-два думали, будемо тут, поки підлікуємо дитину, далі будемо рухатися. Але, озирнувшись навколо, ми зрозуміли, що це місто нам підходить. Підходить для життя, ну, можна сказати, ми в нього просто закохалися. Воно дуже сподобалося моїй дитині, чоловіку. Ось, ми зрозуміли, що саме тут ми б хотіли б жити, що тут люди однодумці, ми дихаємо одним повітрям, думаємо в одному напрямку. Тому саме тут ми вже 5-й місяць і живемо. Я так розумію, вам вже вдалося облаштувати своє побутове життя тут, можливо, чим ви тут займаєтеся, тому що ми вже чули від вас, про вас, від наших колег. Так, ми працюємо, дистанційно працюємо. Ось зараз знаходжуся у відпустці. Я викладач Золотівського професійного ліцею. Ми з нашими дітками успішно закінчили навчальний рік, дякувати Богові. Випустили навіть групу, всі дітки отримали дипломи і свідоцтва про освіту державного українського зразку. Ось тому працювали, паралельно волонтерили, проводила курс в Гончаренко-центрі для внутрішньопереміщених осіб, для тих людей, які хочуть поглибити свої знання рідної мови. Ось, тобто допомагали тим, чим могли. Не можу сказати, що ми прямо ідеально облаштувалися, але на сьогодні я розумію, коли в країні йде війна, щось чимось перебирати, так? Порівняно із тим, що в нас було вдома, зараз це набагато нижчий якби рівень облаштування, але наша задача – вистояти, бути сильними і зараз повертатися додому тільки через те, що є облаштоване житло, це не варіант. Це повернутися додому – це означає підтримати ворога, тому що наше місто в окупації. Ось, тому ми зараз тут і робимо все можливе, що може наближати нас до перемоги. Ви викладаєте українську мову, зараз це, звісно, тренд, там на сотні відсотків збільшився попит на вивчення цієї мови, але все ж таки залишається багато людей, які ще не заговорили українською, дехто вважає, що це менш, якийсь комплекс меншовартості, дехто просто розмовляв російською, йому соромно переходити на українську, тому що його там українська недосконала, з русизмами, суржиками і так далі. Які практичні поради ви можете надати тим, хто наважується перейти на українську мову?
Ну, найголовніша порада і така найперша, найактуальніша – перехід. В повсякденному житті не має бути примусово. Тобто це не має бути зовні, це має бути внутрішнє, це має бути наше бажання. Для того, щоб зрозуміти, наскільки це важливо, потрібно заглибитися в історію. Потрібно подивитися саме чому, провести цю паралель і дати відповідь на питання, чому українці не розмовляють рідною мовою. Тоді люди побачать, чому відбувалися оце зросійщення. Українську мову просто тотально знищували, роками знищували, викорінювали просто. Ну і навіть якщо це не допоможе, проаналізувати те, що відбувається зараз. Якою мовою віддаються ці злочинні накази? Наші міста бомблять, наших людей знищують, і ці накази віддаються російською мовою. Це вже дуже такою вагомою рушійною силою для того, щоб відмовитися від цієї мови і перейти на рідну державну мову. І тільки тоді, коли буде це бажання зсередини, тобто внутрішній поклик, тільки тоді у людини все буде даватися легко, тільки тоді все буде виходити. Це найперша така порада. Другою порадою, я вважаю, це змінити взагалі налаштування всіх своїх гаджетів. І телефону, ноутбуку, комп'ютеру. Ось тоді буде набагато легше. Змінити свій мовний простір. Тобто всі медіапростори – це і пісні, і радіо, що лунає, поки ми там їдемо на роботу, наприклад. Все це має бути україномовним. Повідомити своїх рідних, друзів, знайомих про своє чітке рішення, що ви переходите на державну мову. Можливо, десь будете чути якийсь осуд, можливо, десь підтримку. Але в подальшому своєму житті ви можете стати яскравим прикладом для тих людей, які, дивлячись на вас, також перейдуть на спілкування державною мовою. Перш за все, це має бути ваше бажання. Тільки якщо ви будете впевнені у своєму рішенні, тільки тоді все буде вдаватися, все буде виходити. Долати мовний бар'єр. Мовний бар'єр бажано долати з тими людьми, яких ви не знаєте, які не знають вас російськомовним. Тобто, їдете абсолютно в інший район свого міста, починаєте спілкуватися десь в крамниці української мови, і люди вже будуть знати вас як україномовну людину. І ви побачите, що наскільки це легко, наскільки це у вас виходить. І тоді вам буде це легко навіть із знайомими людьми, і з тими людьми, які знають вас російськомовним. Ось. Це ті поради, які ось на практиці, вони дійсно дієві. Потрібно збагачувати свій лексичний запас. Перш за все, читання. Читаємо. Це може бути література українською мовою, а може бути будь-яка інформація українською мовою. Таким чином ми також збагачуємося. Мистецтво малої розмови. Це дуже така класна практика, яка допомагає. Це коли людина сама проговорює те, що вона хоче сказати, задає собі будь-яку тему. Ну, наприклад, там, звідки я родом, розповісти. Можна записати себе на диктофон, можна записати відео. І потім збоку сам на себе подивитися. Можливо, собі десь якісь зауваження зробити, виправити. Тобто, не стороння людина це слухає, а ви самі. Тільки тоді у вас буде все виходити, коли от робити такі от невеличкі практики. Обов'язково потрібно практикуватися. Також я рекомендую розмовляти повільно. Коли людина собі в голові там перекладає, в нього виходять правильні речення, в нього це все буде поступово, не потрібно поспішати, не потрібно взагалі від себе вимагати, ось чіткого сьогодні перейду і все. Все поступово. Нехай то буде якийсь поганий суржик на початку, але найгірший суржик, він все одно краще, ніж навіть літературна російська. І це собі треба, знаєте, так десь занотувати. Також я рекомендувала б розвиватися в тому напрямку, що ось, ну, створити собі такий простір і мати чітку позицію. Тобто не переходити. Навіть якась сусідка там, яка вас не розуміє, каже, скажи російською. Ось, нехай вона вчить. Ну, це має бути чітка позиція і все. Якщо людина буде переходити з однією людиною розмовляти російською, з іншою українською, буде в голові вінегрет просто. Ось, потрібно чітко. Українська – значить українська. Українська в гаджетах, українська в побуті, українська в соцмережах. До речі, свої соцмережі, ми також свої сторіночки, там Інстаграм, Фейсбук, може хто Тік-Ток веде, ми також ведемо українську. І це також вже практика. Ось, це є також дуже важливо. Як підтримати правильно людину, яка
щойно переходить в розмові, там, в побуті говорити українською? Чи треба виправляти, якщо ти розумієш, що там людина каже там якесь слово русизм або слово кальку? Чи варто не чіпати цю людину? Як правильно підтримати близьких, які наважуються? Так, обов'язково людину треба підтримувати. Ні в якому разі не потрібно сміятися, ні в якому разі не потрібно виправляти, тим паче робити це на людях, якщо людина вас про це не просить. Якщо людина просить, каже, ось у мене є промова, завтра в мене виступ, зараз я тобі прочитаю, а ти, будь ласка, проаналізуй і, можливо, десь виправ. Якщо людина просить, то так, там вже критика має бути. Але якщо людина старається, якщо вона намагається спілкуватися, і десь там, можливо, російський якесь слово буде, не потрібно її виправляти, тим паче робити це публічно. Це може просто знищити так бажання людини спілкуватися рідною мовою. Ось, всі ми вразливі, всі ми розуміємо, що одна людина, можливо, не звертає уваги на критики, на критику, а інша людина сприйме критику болісно для себе. Ось, і для того, щоб не відбити оце бажання, не потрібно підтримати. Треба хвалити цю людину. Ну і взагалі людина має сама себе хвалити. От перейшла, от сьогодні розмовляла, от ввечері проаналізувала і вже похвалила себе. Вже вона на крок ближче до того, щоб вдосконалювати свою українську. Ще не можу не скористатися можливістю, бо не так часто доводиться спілкуватися з людьми саме сходу України. Чимало зараз і в літературі я зустрічаю таких різних історій, і зараз і в інформаційному просторі з'явилося нещодавно інтерв'ю російської журналістки. Вона зняла такий фільм про біженців, які виїхали з сходу країни або в Європу, або в Росію. І в них різне ставлення і до мови, і до тих подій, які відбувалися. Невже мова на сході – це дійсно був такий камінь спотикання? І наскільки ця проблема давно вкорінена, як її вирішувати? Тому що я дуже часто зустрічаю, що люди, які сидять умовно в одному і тому самому бомбосховищі, мають абсолютно різні погляди на цей конфлікт, зараз на повномасштабну війну. І, звісно, і різні дії ми бачимо. Де там той так, корінь? Так, насправді є таке. Ми постійно, от я як викладач можу вам сказати, що ми постійно чули, що українська мова Солов'їна, Борвінкова, Мелодійна, і це безуперечний факт, вона є насправді така, вона гарна. Але ми чули тільки про мову як про інструмент спілкування. І тому ті люди просто робили свій вибір. Буду спілкуватися російською, мені так зручно, так спілкується моя родина, так багато років було, не хочу нічого міняти. І тільки зараз є найбільш актуальним, тільки зараз ми чуємо про те, що мова – це потужна зброя. Мова – це ідентифікатор нації. Тобто, як людину можна відрізнити від іншої нації, з якої вона країни взагалі, до чого вона, до якої землі вона тяготіє? Звичайно, мова. Мова ідентифікує нас як українців. І зараз, тому це актуальне таке питання, що там, де хтось, можливо, скаже, що немає різниці, яка мова, для ворога є різниця. Нас прийшли звільняти саме через те, що ми російськомовні. Так, що є такий прецедент, російськомовні українці, вони відчули, що їх потрібно чомусь звільняти. Тому мова – це потужна зброя. І треба це розуміти. Дякуємо вам, перш за все, за ті практичні поради, які ви надали. І дякуємо за те, що ви робите, за те, що інформуєте і наших містян, і приходите до нас говорити про такі актуальні потреби. Дякуємо вам, наші дорогі глядачі. Давайте поступово говорити українською. Дійсно, наша мова прекрасна. І разом наближати нашу спільну перемогу.